Артем, ви в цьому сезоні прийняли новостворену команду «Буковинка». Розкажіть, як це було і чому ви прийняли цю пропозицію? Я мав розмову з Володимиром Михайловичем, який запропонував мені взяти команду і вести її в цьому сезоні. На таку пропозицію я просто не міг відмовитись, бо це для мене був дуже великий шанс. А шанс на що? Можна розкрити цю? Шанс, по-перше, зібрати вперше свою команду і, по-друге, проявити та вчитися як головний тренер. Артем Дегтяренко – головний тренер ВК «Буковинка» та молодіжної жіночої збірної України «Ю-20». У минулому грав на позиції діагонального. Народився 21 жовтня 89-го року у місті Жовті Води на Дніпропетровщині, де й робив свої перші кроки у волейболі. Згодом вступив до Дніпровського училища фізкультури та грав за місцеве «Дніпро-Динамо». Коли команда припинила своє існування, перейшов до «Кримсоди». Упродовж кар'єри також виступав за сумський ВК «Хімпром». Артем Васильович був помічником і головним тренером Дніпровської «Аланти». Входив до тренерського штабу жіночої збірної України. Це ваше перше амплуа тренера? У мене був досвід керувати командою ВК «Аланта», але тоді була трошки інша ситуація, і мені треба було брати вже набрану команду і довести її до кінця сезону. Тобто цю команду формували ви? Цю команду «Буковинка» так формував я. А хто вам ставив задачі і які задачі у вас стоять на цей сезон? Це все ми обговорювали з Володимиром Михайловичем, і задачі в мене як молодого фахівця завжди дуже великі. А які? Ну, це максимальне місце, це по-перше. По-друге, це розвиток дівчат. Тому що моя команда дуже молода, дівчата дуже амбітні, і мені дуже б хотілося, щоб ці дівчата прогресували кожен день. Скажіть, будь ласка, ця команда належить місту Чернівці. Так. Чи керівництво міста якось впливає на тренувальний процес, ставить якісь задачі? Роман Васильович відвідує наші ігри. Цікавиться завжди, веде соцсторінки. Керівництво міста живе цією командою, так скажу. До цього ви тренували в Слобожанському. Як умови порівняються Слобожанське, Чернівці? Ну, тут більш комфортніше, тому що в нас і зал, і все розташування, воно дуже близько знаходиться. Тому не можна порівняти. Там своя атмосфера, тут своя атмосфера. Абсолютно. До речі, ви були помічником Гарі Гіазарова. Так. Як впливає на вашу тренерську філософію його вплив? Ну, Гарі Шамович дуже досвідний тренер. В нього завжди є в чому повчитися. Для мене це був один з етапів мого розвитку як тренера. Тому в мене до нього тільки подяка йому і дуже велике, так скажемо, дякую. Ви наслідуєте його тренерську філософію чи розробуєте свою? Ну, дивіться, з цього приводу, я би сказав так, дуже багато є різних думок з цього плану, і я не хотів би виділяти когось. Тобто, ну, десь я беру в одного тренера, десь в іншого. Зараз інформаційний вік такий, і можна інформацію черпати з усіх істочників, які існує. Артем, до речі, чи є якась зірка мірова, на яку ви дивитеся і хочете бути схожим? Ну, з дитинства в мене був один тренер, який мені дуже подобався, але це не волейбольний тренер, на жаль. Це сер Алекс Фергюсон. А якщо брати волейбол, то нема такої людини, щоб прям був топ-топ. Є завжди чому вчитися, і тому я черпаю інформацію з усіх джерел, які можна. Тобто дивлюсь на багатьох тренерів, як американських, як італійських. Ну, зараз дуже багато інформації з цього приводу. Розкажіть, будь ласка, як кар'єра гравця перейшла в кар'єру тренера? Що на це вплинуло? Як це було? Це був дуже важкий період для мене, і я думаю, що це дуже важкий період для кожного гравця, для кожного спортсмена, коли він полишає один свій шлях і починає інший. Це був
ковідний період, коли було дуже важко виїхати з країни, коли було дуже мало пропозицій, контрактів, роботи взагалому. І тому я вирішив для себе, що треба міняти свій шлях і йти тренерською кар'єрою, тому що іншого вибору, так скажемо, в мене не було. Я цим живу, я з самого дитинства в цьому виді спорту. Я все життя живу волейболом, тому для мене це було вирішено ще тоді. І це було важко? А вже ж. Це важко, тому що спочатку людина дивиться як гравець на майданчику, і в нього один світогляд. Коли людина стає поряд, це зовсім інші емоції, зовсім інші думки. Взагалі це інший світ, так скажемо. Зараз вже ви переводите гравців в тренерський штаб. Я кажу про Катю Січенкову, яка буквально зараз становиться тренером. Що ви їй кажете? Ми багато спілкуємося з тренерським складом. Я хочу, щоб вони також усі розвивались. Я хочу, щоб вони ставили перед собою цілі. Кожен на своєму місці, так скажемо. Якщо це тренер з ОФП, то це в нього дуже великий фронт роботи. Я хочу, щоб це була, як так скажемо, авторська робота. Щоб не просто копіювати когось, а щоб вони вносили свої корективи і просто задоволенням працювали з командою. Ми пишемо це інтерв'ю в залі по ВЛУ. Давайте проговоримо про чемпіонат. Як ви оцінюєте поточний чемпіонат? Він, на мою думку, трошки слабуватий, якщо брати чемпіонат до повномасштабного вторгнення. Але ви маєте на увазі рівень команд? Рівень команд, так. Дуже багато дівчат поїхало з країни і рівень команд дуже впав. Але я бачу розвиток. Ми крок за кроком піднімаємо рівень якості волейболісток в нашій країні. Якщо ви кажете крок за кроком, в порівнянні з минулими сезонами, що стало краще? Може ви якісь виділите моменти? По-перше, цей зал. Він з кожним днем оновлюється, і це не може не радувати. По-друге, я бачу зацікавленість дітей до цього виду спорту, дітей та глядачів. І це також дуже великий плюс для нашого спорту. Артем, ви в ролі гравця грали легіонером в тій же Греції. Ви можете порівнювати чемпіонати. Які є в нас плюси, недоліки, може? Я скажу по якості оформлення чемпіонату та його проведення. В нас зараз, мабуть, топ в Європі. У нас є фіксація відеоповторів, у нас є дуже класні трансляції, у нас є думки гравців після, до гри, у нас є все оформлення цього. Це виглядає дуже круто. Ви ще являєтесь тренером молодіжної збірної U-20. Так. Розкажіть, будь ласка, що це для вас, як це? Дивіться, це для мене також новий досвід взяти збірну. Для мене було завжди честь, коли я виступав в юнацькій збірній країни як гравець. І зараз для мене дуже велика честь, що на мене довірили юнацьку збірну U-20. Я бачу дуже перспективних дівчат, дуже перспективну команду. Тим більше я можу, так скажемо, ще шукати нові таланти. І я думаю, що в нас є великий шанс попасти на чемпіонат Європи. Розкажіть трошки про себе. Як ви проводите вільний час? Чи волейбол – це 100% вашого часу? Чим ви живете? Волейбол займає дуже велику частину в моєму житті, але є, так скажемо, хобі, які мені подобаються. На жаль, це хобі літнього часу, теплого часу. Я дуже люблю природу і дуже часто їжджу на рибалку. Це мене відволікає від волейболу, від якоїсь суєти. Дуже вам дякую. Бажаю вам успіхів, гарних ігор, перемог, місць та такого іншого. Дякую за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава!